партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Привіт! В ефірі «Тернопільська погода». Сьогодні ведучий я, Максим Мокомела. 24 травня 1964 року народився Олег Скрипка, фронтмен гурту ВВ, який прославився завдяки своєму хіту «Весна». У нас же весна закінчується, та не горюймо, попереду у нас літочко. А чи буде літньою погода 24 травня, дізнайтеся з уст тернополян. Добрий день! Я прочитаю прогноз погоди на 24 травня по області. Хмарно, сильні дощі, грози вдень, місцями град, вітер північно-західний, 7-12 метрів за секунду, пориви до 15-20 метрів, температура повітря вночі 8-13, вдень 14-19 тепла. Передаю всім привіт. Добрий день, мене звати Палашак Анастасія. Я прочитаю прогноз погоди на 24 травня по місту. Хмарно, сильний дощ, гроза, вдень, град. Північно-західний вітер 7-12 метрів за секунду, пориви до 15-20 метрів. Температура повітря вночі 9-11 тепла, вдень 16-18 градусів тепла. Зрештою, пам'ятайте, погоду, як і батьківщину, не обирають. Тіштеся життю, побачимось на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.